Соціальне партнерство та відповідальність перед громадами. Епіцентр «Агро» у Шепетівському районі тільки розпочинає свою роботу. У їхньому словнику немає слова «неможливо», а співпрацю починають із діалогу. Соціальне партнерство. Як будемо працювати разом, як будемо жити, які проекти будемо з вами реалізовувати, про це пропоную сьогодні нам поговорити. Виплати за паями тільки за минулий рік сягнули майже 100 мільйонів гривень. І це лише у названому районі. Загальна кількість пайовиків – близько 10 тисяч. Епіцентр «Агро» на сьогодні має вагомий земельний банк у понад 160 тисяч гектарів чорноземів у Хмельницькій, Тернопільській, Київській, Вінницькій та Черкаській областях. Але на досягнутому не зупиняються. Виконання соціальних програм перед громадами – одна із складових роботи великого аграрного холдингу. Він включає у себе галузі рослинництва, тваринництва, зведення елеваторів та забезпечення робочими місцями у регіонах сотень місцевих жителів, бути відповідальними, стати партнерами та допомогти місцевим розвивати свою інфраструктуру. Ось чого прагнуть. Ми хочемо вашої підтримки, такої з боку громад. І ми гарантуємо свої умови відповідальності, то, що ми будемо створювати комфортні умови в селах, теж гарантуємо. Тому хочемо об'єднати наші зусилля і разом отакою хорошою командою йти до людей, щоб не було людям все одно дивитися в очі. У Шепетівському районі до підписання соціального партнерства запросили усіх голів сільських рад та ОТГ. Вони слухали, оцінювали та запитували. Тепер такі значущі агропартнери для райцентрів та сіл, як рятівний жилет. Бо ж саме вони здебільшого за власною ініціативою співфінансують або повністю беруть на себе фінансування великих проєктів – вуличного освітлення, централізованого водопостачання, вкладання доріг до населених пунктів, капітального ремонту соціальних та культурних закладів. Вони стоять без перебільшення за відновленням життя на селі. І з кричущими питаннями люди йдуть до них у першу чергу. Я б хотів, щоб ви приїхали, ваші керівники. Ми можемо до жовтня місяця вже пустити 100% водогону. 85% вже працює, люди отримують воду. Ви знаєте, одні отримують, другі не отримують. Це дуже така напруга. Ну, якщо чуть-чуть мені ще допоможете, ми повністю закриємо сушки, закриємо трунки Михайлівці. За українським законодавством приватники, підприємства, агрохолдинги сплачують податки за місцем основної реєстрації. Не можуть, але бажають змінити законодавство голови громад. Адже тоді саме їхні населені пункти отримали б збір у місцеву казну від потужних платників податків. Проте поки такого рішення не ухвалено. Тому ось таке соціальне партнерство, яке визначив для себе епіцентр «Агро» у Шепетівці, і є порятунком та стимулом для сільських рад. Це ваше. Угоди укладено, за кожною громадою закріплено менеджера від агрохолдингу. Той приїде та почує, а епіцентр «Агро» реалізує. Дійсно, це люди, які прийшли зараз будемо говорити, які будуть обробляти наші землі. Приємно, що вони дають на 100, на 1 гектар 200 гривень. А ця сума така виходить більш нормальна, одна наша сільська рада буде 400 гривень буде. Ці гроші. Ну, а зараз людей, що інфраструктура, вода, дороги. Ну і щось в селі ж обробилося. Бути чесними перед людьми та не соромитись дивитися в очі. Бо ж, на жаль, нечесна практика популярна серед інвесторів на селі. Проте в епіцентр «Агро» такої несвідомості цураються. За плечима вже не один рік роботи. Відтак зуміли виправдати довіру не однієї тисячі пайовиків. Соціальні угоди спрямовані не лише на підтримку села загалом, а й мають індивідуальний підхід. Приємні подарунки у свята, допомога в обробітку земельних наділів та підтримка в разі хвороби або втрати близької людини. Загальний земельний банк «Епіцентр Агро» становить 161 тисяча. Найбільше в нас землі знаходиться якраз тут, на Хмельниччині. Це більше 80 тисяч гектар землі. Основна наша земля є на Городоцькому районі, Чемеровецькому районі, Шепетівському, Красилівському районі, Летичівському районі. На земельному банку ми не зупиняємося. Ми плануємо розширювати земельний банк, особливо на Хмельниччині. Ми є тою структурою, яка на теренах Шепетівщини розвиває сільське господарство, як і тваринництво, так і рослинництво. Орендуємо 25 тисяч гектарів землі в наших пайовиків. Сьогодні була підписана угода між головами ОТГ і епіцентр «Агро» в плані розвитку сільської місцевості.
залучення їхньої роботи і нашої безпосередньо роботи з нашими бойовиками. Плануємо збільшити орендну плату в цьому році. Взагалі підхід має бути чіткий і показати, що ми є структура, яка заслуговує уваги і, саме головне, поваги від наших бойовиків. Не просто ми сьогодні відчули, чого хочуть люди, так? Чого хочуть голови ОТГ чи голови сільських рад, а ми сьогодні відчули, чим вони живуть. Безумовно, проблем є дуже багато, вони різнопланові, але вони приємно констатувати, що вони на розвиток. Вони сьогодні не спрямовані не на прожиття там тих чи інших фінансів, а вони спрямовані чи на розвиток інфраструктури, чи на розвиток соціальних установ, там шкіл, садочків. Вони сьогодні і такого якби соціально-розвиткового плану талантів, дітей в спорті. І сьогодні це дуже приємно, адже саме такі пріоритети, вони і завжди були і в епіцентрі агро, як в бізнесі. Бізнес наш завжди підтримував саме отакі соціально-пріоритетні напрямки. Мотивуючи людей до співпраці, треба було показати, що ми вже зробили за тих 5 років, відколи функціонує і господарює епіцентр агро. Дійсно, сьогодні в західному кластері зроблено надзвичайно багато. Це Ярмолинецький, Чемеровецький, Городоцький район, та й Летичівський, Деражнянський. Сьогодні будь-яку галузь візьми, і там є наші сьогодні вже завершені проекти. Говорячи про освіту, про школи, про садочки, це від заміни дахів, закінчуючи до нашої співпраці в плані створення нового освітнього середовища в новій українській школі. Це і інтерактивні дошки, маю на увазі, і програми для комп'ютерного забезпечення, супроводу інших різних предметів. Сьогодні це і в плані підготовки ЗНО, і в плані дистанційного навчання, що стало викликом для всієї освітньої галузі, це було дуже актуально. І хочу ще наголосити на таких нетипових, можливо, наших проєктах, як утримання і доплати нашим фельдшерам в амбулаторіях, фельдшерсько-акушерських пунктах, саме в сільських територіях, де, можливо, не вистачає зарплати від Національної служби здоров'я. Є і в нас такі проекти. Давайте візьмемо спорт. Це сьогодні будівництво стадіонів, тренажерних залів, це допомога у організації різних спортивних заходів. Всім відомий наш такий проект, як Спартакіада обласна, яку ми щороку проводимо. Тобто таких проєктів дуже багато. Агрохолдинг «Епіцентр Агро» гучно заявив про себе на рівні усієї країни завдяки власним потужностям, виконаним соціальним програмам та забезпеченню робочими місцями сотень тисяч українців. «Епіцентр Агро» у рейтингу найбільш успішних українських корпоративних інвесторів та визнана кращою номінацією «Потужний розвиток» у рейтингу «Аграрна еліта України-2019».